Ущемка ротація. Я таки отримав пониження. Згідно атестації було прийнято рішення про пониження в посаді. Так. Відповідно, ну, по критеріях оцінки, я там не можу казати, тому я багато чого може не знаю, тобто я не можу оцінювати, що там взяли себе уваги, але при тому прийняли рішення понизити посаду. Від того мене понизили в посаді, а не поклали на мене виконання обов'язків. Тобто право начальника головного управління покласти виконання обов'язків. За посадою на сьогоднішній день я начальник відділення, але поклали на мене обов'язки виконання обов'язків, тобто ТВО виконання обов'язків начальника міського відділення. І ще одне запитання, чи знайомилися ви вже з нашими громадськими організаціями, які дуже багато кам'янецьких брали участь в атестації з Кам'янеччини, і власне і хмельницькі також брали участь активно у переатестації поліцейських. Чи знайомі вже з їхніми членами, чи доводило спілкуватися, що вони приходили до вас на знайомство? Ще не знайомі. Але запланована зустріч. І я думаю, на зустрічі вже ми поспілкуємося. Я дам відповідь на всі питання.